цьому році це дуже важливо для нас. І така дата дуже важлива, як хрещення Русі України. Але в цьому році, коли все світове православ'я бажає нам дати Томос, тобто нам незалежність нашої помісної церкви, тому що так в православній церкві завжди було, що кордони держави – це кордони і молитви, і дії церкви. Тому ми хочемо, щоб в нашій державі була наша православна українська церква. Нехай там десь буде словацька церква, десь буде московська, десь буде грузинська і другі ці церкви православ'я. Але ж ми хочемо, щоб в Україні була наша українська церква. І щоб тут ми могли з вами діяти, щоб люди духовно росли і наша держава була під захистом Бога нашого. І православна, і церква православна, помісна, вона тільки потрібна не тільки нам, як самої церкві, але ж і самої державі потрібна, і людям, і тим церквам, які не православні. Вони теж бажають, щоб в Україні була незалежна православна церква, тому що коли є розділена церква в Україні, всі розуміють, що це розділена і держава. Тому я дякую, що люди зібралися в Києві. Було біля 100 тисяч людей, які зібралися, щоб всьому світу показати, що в нас є своя церква, є свій патріарх, є свої священники. І ми не потребуємо якоїсь допомоги з других держав в наших духовних цінностях і в наших духовних прагненнях. Тому дуже важливо і дуже ми радіємо з того, що прийшов той час, коли держава і наша церква получить цю незалежність.